Це якась фантастична, феноменальна комедія. Знаєте, за останні роки в геймерському середовищі тільки й чути, що крики про раптову політизованість серії Метро, обурені блогери, гнівні пости на ігрових форумах, патріотичні зриви через те, що гра, бачите, посміла показати пострадянську дійсність без звичного імперського глянцю. Складається враження, ніби у 2019-му чи умовній її ретроспективі пізніх релізів у людей відкрилися очі, і вони такі: почекайте, а що, гра знову нас критикує? Але давайте на секунду зупинимо цей цирк і включимо мізки. Головний прикол, який більшість емоційних критиків взагалі не здатні переварити, полягає в одному простому факті. Метро ніколи, чуєте, ніколи не ставала політичною раптом. Вона принижувала, деконструювала і вивертала на виворіт усі імперські, тоталітарні та мілітаристські міфи з першої секунди свого існування, з найпершого трейлера 2010 року. І головне питання сьогоднішнього відео не в тому, чому серія критикує систему, а питання в іншому. Як так вийшло, що мільйони людей роками грали в цю гру, купували диски, хвалили її за атмосферу і в упор не бачили, що цей всесвіт буквально плює в обличчя їхньому свідогляду? Як працювала ця колективна сліпота і чому дзеркало виявилося настільки незручним? Давайте розбиратися в цьому відео. Тебе лайк, підписка, а я розпочинаю цей жорсткий цирк. Ну і пишіть свої коментарі, тому що коментарі я читаю і записую потім по вашим просьбам. Поїхали. Щоб зрозуміти глибину цієї сліпоти, нам потрібно повернутися до витоків. Оригінальна книга Дмитра Глуховського і як наслідок адаптація від української студії 4A Games. Це від самого початку не був звичайний фантастичний бойовик про виживання. Весь світ після катастрофи в всесвіті метро – це одна гігантська монументальна політична метафора. Задумай, що таке московське метро в грі? Це не просто залізобетонний бункер, це мікрокосмос пострадянського суспільства, замкнений у тісному темному просторі, який замість того, щоб об'єднатися заради порятунку та виходу на поверхню, починає з маніакальним ентузіазмом відтворювати свої найгірші історичні травми. Опинившись за крок від повного вимирання, люди не побудували нове суспільство, вони затягнули в тунелі старі гнилі ідеології 20-го століття. Давайте по порядку. Червона лінія – це не просто косплей на СРСР, це жорстока анатомія радянського тоталітаризму. Станції, де люди голодують, поки партійна верхівка готує плани світової революції в масштабах окремо взятої гілки метро. Це сатира на систему, яка, по суті, оцінює людське життя в нуль патронів і готова гнати натовп на кулемети заради ілюзорної величі портрета вождя. Четвертий рейх – пряме відображення того, як легко в закритому, наляканому суспільстві приживається радикальний шовінізм. Вони мірять черепи і шукають мутантів серед своїх, просто щоб виправдати власну бідність, страх і потребу в залізній руці. Поліс – нібито оаза культури та науки, яка насправді виявляється безпорадною кастовою олігархією, паралізованою власною бюрократією та небажанням бачити реальні загрози за межами своїх. Це не просто фракції в ігровій стратегії. Це аналіз того, як суспільство, позбавлене майбутнього, стає заручником ідеологічного сміття. Гра з 2010 року показувала, ядерний апокаліпсис не змінив людей. Вони залишилися тими самими, просто тепер вони будують свої криваві імперії в бруді та в експериментах. І весь цей час аудиторія на серйозних щах приймала це як крутий сеттинг в якомусь там кіно всесвіті. Серйозно. І це ще вас не переконало? Окей, давайте далі. Ви думали, що інтернет завжди був таким швидким і зручним? Як би не так. Уявіть, ви студент у 2011-му. У вас лише старий ноутбук, купа боргів і мрія вирватися з гуртожитку в реальний успіх. Саме з цього починається SEO or Die. Це не просто гра, це ваш особистий тренажер успіху в інтернет-індустрії. Ви пройдете шлях від перших копійок на сумнівних текстах до масштабних проєктів, де кожна помилка – це мінус бюджет, а кожна перемога – це крок до крутого життя. Цікаво, чи змогли б ви взагалі вижити в інтернеті, де все тільки починалося? Давайте перевіримо. Демка вже є в Стімі. Додавайте гру у вішліст в Стімі прямо зараз, щоб не пропустити реліз. Посилання залишу в описі на гру, тому переходіть. І станьте легендою інтернету, поки це не зробив хтось інший. Але чому ж цей політичний рознос так довго залишався непоміченим? Та тому, що розробники з 4A Games виявилися занадто талановитими оповідачами. Вони не заважали вам грати нудними лекціями чи плакатними лозунгами. Політика в метро була вшита безпосередньо в екологію світу, в його геометрію та геймплейні механіки. Згадайте економіку гри. Кулі як валюта. Це ж геніальний, цинічний коментар до вартості життя в цьому світі. Твоя можливість купити їжу чи ліки буквально вимірюється кількістю смертей, які ти можеш принести. Але найголовніше ховалося на задньому плані, у так званих ембієнтних діалогах. Якщо ви не просто бігли по стрілочці, а зупинялися і слухали, що говорять звичайні NPC біля багаття, перед вами відкривалася безодня. Ви слухали розмови про те, як на сусідній станції розстріляли сім'ю за підозру у шпигунстві. Ви чули, як матері плачуть, бо їхніх синів забирають на чергову безглузду війну за контроль над якимось залізничним тупиком. Ви бачили дітей, які ніколи, по суті, не бачили
бачили сонця, але вже вміють чистити автомат Калашнікова і знають, що навколо лише вороги. Це і є чиста політика, демонстрація того, як тоталітарний контроль та постійний дефіцит безпеки деформують людську психіку. Гравець зчитував це, але на рівні підсвідомості. Емоційний фон гри працював так, що ти відчував задуху не від того, що в Артема закінчується фільтр, а від того, наскільки безнадійним і затиснутим є це суспільство. Проте масовий геймер упаковував усе це в зручну коробку під назвою «Слов'янський колорит» або фірмовий похмурий вайб і спокійно пішов стріляти в носачів, ігноруючи те, що гра щойно препарувала його власну соціальну реальність. І ось тут ми стикаємося з класичною помилкою сприйняття, яку пропаганда та її жертви використовують як головний щит. Міф про те, що ранні частини були нейтральними. Це чистий психологічний феномен, помножений на вибіркове засліплення. Чому в 2010-му чи в 2013 роках сюжетні лінії Метро 2033 та Last Light не викликали таких тектонічних зрушень в інфополі? Це просто. Загальний політичний клімат тоді дозволяв приймати критику радянського чи якогось імперського минулого як безпечну альтернативну історію. Коли гра показувала генерала Корбута з його планами зачистки всього метро за допомогою біологічної зброї, глядач думав, це ж просто злий лиходій з коміксу в ігрі, що такого, дивись, пам'ятник Леніну в тунелі, як прикольно, класно. Система тоді ще не відчувала загрози в художніх метафорах, тому що сама реальність ще не так сильно копіювала гру. Ностальгія працює як фільтр інстаграму, вона згладжує гострі кути. Геймери забули, що сюжет Last Light – це буквально історія про те, як державні мужі влаштовують таємні змови, брешуть власним солдатам, використовують загороджувальні загони і готові знищити половину населення підземелля заради абсолютної влади над ресурсами D6. Це було максимально жорстке політичне висловлювання, але оскільки воно було загорнуте в красиву обгортку з містики, мутантів і порятунку чорних, аудиторія дозволяла собі розкіш не помічати очевидного. Вони дивилися на екран, бачили критику тоталітаризму, але думали, що це про якусь іншу вигадану країну, а саме не про них. Але будь-яка франшиза або розвивається, або вмирає. І еволюція Метро полягала в тому, що, по суті, з часом підтексти неминуче мали стати текстом. Серія просто стала сміливішою, дорослішою і перестала соромитися говорити прямо. І саме цей крок уперед багато хто назвав зрадою. Головний вибух стався, звичайно ж, у Метро Exodus. Чому саме ця гра змусила багатьох підскочити на стільцях? Та тому, що центральний сюжетний твіст гри – це прямий безжальний удар під дих усій системі інформаційної ізоляції. Коли Артем дізнається про існування глушилок, пристроїв, які роками блокували будь-які радіосигнали із зовнішнього світу, щоб жителі метро вірили, що навколо все знищено і тільки вони вижили в радіоактивній пустелі. Метафора перестала бути просто красивою казкою. Це був момент, коли автори гри прямим текстом сказали: вам брехали, вас тримали в брудному коридорі не тому, що зовні немає життя, а тому, що наляканим, ізольованим натовпом, який вірить у свою унікальність та оточення ворогів, набагато легше керувати. Це не було псування серії політикою, це було логічне завершення всього того, про що гра говорила з першої частини. Артем просто вийшов із печери Платона, і коли він побачив, що світ навколо живий, а його рідне місто метро – це просто штучно створена резервація під керівництвом параноїків, пропаганда зрозуміла, цей сюжет більше не вдасться списати на слов'янську естетику. Гра вийшла на відкритий простір, і разом з цим оголилися всі її головні смисли, які раніше ховалися в темряві тунелів. То чому ж саме зараз, у нашому часі, навколо цього стільки вогню? Відповідь проста і водночас трагічна. Реальність наздогнала фантастику. Контекст змінився настільки радикально, що залишитися сліпим більше просто фізично неможливо. Коли ігри серії Метро створювалися, багато речей сприймалися як похмура сатира. Але коли суспільство навколо тебе починає реально приймати закони про ізоляцію інтернету, коли цензура стає буденністю, коли пошук зрадників та іноагентів виходить на державний рівень, гра раптом перестає бути просто розвагою на вечір. Вона перетворюється на звинувачувальний акт. Люди стали настільки чутливими до тем політики в іграх не тому, що розробники стали гірше писати сценарії, а стали русофобами і так далі, а тому, що дзеркало, яке тримає перед ними метро, стало занадто чистим. Коли Z-патріот запускає гру, він більше не бачить там абстрактних фашистів чи червоних, він бачить там знайомі наративи зі свого телевізора. Він бачить ті самі аргументи, які йому щодня втирають з екранів телевізора: кругом вороги, ми захищаємо свій особливий шлях, треба потерпіти ради великої мети, і в такому дусі. І замість того, щоб жахнутися від цього збігу і задуматися про те, куди рухається їхній власний потяг, ці люди починають звинувачувати гру і блогерів. Вони кричать про те, що їх принижують, що всі, окрім русофоби, але гра нікого не принижує. Вона просто показує логічний фінал будь-якої системи, яка обирає шлях ізоляції, брехні та культу смерті. І цей фінал – це життя в каналізації під завалами власного минулого. Давайте підведемо остаточну риску під цією багаторічною історією сліпоти. Метро не стала політичною під впливом якихось сучасних трендів чи замовлень. Вона була маніфестом свободи від самого свого народження. Це була грандіозна, розрахована на десятиліття культурна спецоперація, яка проникла в серця мільйонів
в людей під виглядом крутого шутера з протигазами та кастомізацією автоматів. Пропаганда може купувати ботів, будувати свої закриті екосистеми і створювати тисячі методичок про те, як правильно любити вождя. Але вона абсолютно безсила проти мистецтва, яке вже засіло в головах підлітків та дорослих геймерів. Роками люди грали в цю серію, вбирали її атмосферу, співпереживали Артему і самі того не помічаючи, проходили детоксикацію від імперських ілюзій. Вони вчилися бачити, що за красивими патріотичними гаслами фракції метро завжди ховається звичайна, банальна жадоба влади та страх перед відкритим світом. І тепер, коли маски скинуті, коли приховувати очевидне більше не виходить, стає зрозуміло. Метро виграла цю битву за наратив. Вона залишиться в історії ігрової індустрії як один із найсильніших, найчесніших і найбезкомпромісніших розборів пострадянської травми. Вона показала, що головний апокаліпсис – це не вибух бомби, а головний апокаліпсис – це коли люди, по суті, добровільно погоджуються жити в темряві, вірячи, що над ними немає неба, а всі кругом вороги. З вами був я, Ван Геймс. Якщо ви теж вважаєте, що найкращі ігри – це ті, які, по суті, змушують нас дивитися правді в очі, то навіть коли правда ріже, і вона не дуже крута і приємна, підписуйтесь на канал і ставте цей лайк. Наконець-то поставте, будь ласка. Обов'язково заходьте в мій телеграм Ваньок Інсайт, там ми продовжуємо копати індустрію до самого дна, без цензури і без дурних ілюзій. Пишіть у коментарях, у який саме момент серії Метро у вас особисто відкрилися очі на її справжні сенси. Давайте поговоримо про це серйозно. Можливо, дійсно хтось тільки зараз про це дізнається. Зніміть свої ментальні протигази, побачимось на поверхні. Бувайте!